9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Понад 10,5 тисяч нових інфікувань ковідом в Україні. Удвічі більше одужань, майже 25 тисяч. Від ускладнень напередодні померла 561 людина. Ушпиталили близько 2 тисяч. Найвищі показники поширення коронавірусної інфекції у Києві, на Донеччині і Полтавщині. Від початку вакцинальної кампанії щеплення зробили понад 13 мільйонів українців, з них повністю імунізовані майже 11 мільйонів. Через стрімке поширення нового штаму коронавірусу Омікрона український уряд запроваджує нові прикордонні обмеження. Відтепер кожен, хто прибуває з країн, де виявлена ця мутація, має пройти двотижневу самоізоляцію. Це стосується людей, які повернулися з ПАР та ще 6 південноафриканських країн. В Україні поки що заражень новим штамом немає. На сьогоднішній день штаму Омікрон не було виявлено на території України. До того ж, в Україні діє система направлення на секвенування зразків з так званих кластерів – районів, де спостерігаються значні сплески захворюваності від людей, які повернулися із-за кордону, а також від осіб, які мають атиповий перебіг коронавірусної хвороби. Що відомо у світі про новий штам Омікрон та як йому готуються протистояти, розповість Дмитро Анопченко. Всесвітня організація охорони здоров'я повідомляє про високий ризик глобального поширення нового штаму коронавірусу Омікрон. Попереджає про ймовірність нових спалахів захворювання із серйозними наслідками. І що тривожить найбільше, ВООЗ каже про значну кількість мутацій. І відповідно виникає запитання, чи ефективними проти них будуть вже створені людством вакцини. Багато хто з нас міг подумати, що з ковідом покінчено, та він із нами ще не закінчив. Проігнорувати такі повідомлення уряди не мають права. От кожна країна і розробляє власний план. І перший його пункт – світ закривається від Африки, де нову мутацію виявили вперше. Хай там як протестують у самій Південноафриканській республіці. Дуже прикро, досадно і навіть образливо, коли всі кажуть про обмеження на подорожі. Але світ закручує гайки. Зокрема, Німеччина однією з перших запроваджує ПЦР-тест для всіх, хто прибуває з Південноафриканської республіки. Більше того, навіть тих пасажирів, у кого результат негативний, змусять йти на домашній карантин і повторити тест на 5-й і 13-й день після прибуття. Та ж Японія зупинила видачу віз і навіть запровадила добовий ліміт на кількість людей, які можуть в'їхати в країну – не більше 3,5 тисяч. Але, здається, реагують запізно, постфактум. Омікрон вже не стримати, він просочився. Про перші випадки зараження у своїх країнах просто сьогодні повідомила влада – Польщі, Єгипту, Чехії, Шотландії, Португалії. Третій випадок зафіксували в Гонконгу, другий – у Канаді. А от Сполучені Штати поки що виняток. Мінохорони здоров'я країни офіційно повідомило, що станом на зараз жодного інфікованого на території США немає. Але Байден розпорядився терміново ухвалити план дій у разі, якщо таки почнуться спалахи. Головний інфекціоніст країни доктор Фаучі прогнозує, що омікрон буде більш заразним, ніж попередні штами, які вже пережив світ. Дані щодо мутації вірусу дають серйозні підстави очікувати, що в нього підвищена здатність до поширення і що він може обходити імунний захист. Тому Фаучі пропонує терміново вакцинувати всіх дітей від 5 років і каже про необхідність для всіх дорослих зробити третю бустерну дозу. Білий Дім подробиці свого плану поки що не повідомив. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». На сході поранені двоє українських військових та місцевий житель станиці Луганської. За добу штаб об'єднаних сил нарахував 8 ворожих атак, 2 з них із застосуванням забороненої мінськом зброї. Супротивник обстрілював позиції Збройних сил, зокрема біля Світлодарська, Старогнатівки, Новоолександрівки. Бив зі станкових і протитанкових гранатометів, мінометів і стрілецької зброї. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь. На передових позиціях побував Руслан Сміщук. На Донбасі раптово потеплішало, пішли щільні дощі, і зараз доїхати до деяких передових позицій на цивільній машині ну просто неможливо. Єдиний варіант ось такий – військова техніка.
заносить, кидає на ямах, але їде впевнено, на фронті не до комфорту. Передові позиції під окупованою Ясинуватою, а саме сюди ми їхали, зустрічають дощем, сирими окопами та кулеметними пострілами. І періодично відкриває вогонь. А ще за таких погодних умов підвищується потенційна небезпека. Підвищується пильність, тому що це хороша погода для проходження диверсійних груп противника. От. І підвищується пильність, так само посилюються пости, люди готові. Поки ми спілкуємося з Євгеном, із протилежного боку знову зчиняється стрілянина. Це що було? Це може щось на ДФС. А, ні, це просто цей польот кулі такий, із-за того, що атмосферний тиск, такий звук. Ага, а то я навіть трохи злякався. Іноді противник застосовує саморобні ударні безпілотники. Так, днями мішенню для атаки з неба стала ця медична автівка. Намагаються вони вразити техніку, було скидання по медичній автівці, по Богдану. Це вони, ну, цілились іменно туди, там десь стала машина, проте вибух був там за десяток метрів, то не вразили машину, але скидання було по медичній. Із Донеччини Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». Пентагон попередив Росію та Білорусь про наслідки у разі загострення на українських кордонах. За словами речника Міноборони США Джона Кірбі, Вашингтон і далі фіксує збільшення російських сил поблизу України. Зростає не лише число солдатів, а й кількість родів військ. Оприлюднювати конкретні цифри Кірбі поки що не став, але застеріг, що будь-яка ескалація спричинить серйозні дії з боку США та їхніх союзників. Те саме стосується і ситуації на кордоні України з Білоруссю, яка від завтра планує розпочати активні військові навчання. СБУ розслідуватиме справу про ймовірну спробу державного перевороту. Про це стало відомо напередодні з офіційного повідомлення відомства. Поки що жодних деталей там більше не розголошують, окрім того, що під підозрою кілька людей – це і українці, і громадяни Росії. Я нагадаю про можливу підготовку до повалення влади в Україні, вперше заявив президент Володимир Зеленський на нещодавньому прес-марафоні. Головне слідче управління СБУ здійснює досудове розслідування у кримінальному провадженні щодо вчинення дій, спрямованих на захоплення державної влади. Провадження відкрито за частиною 1 статті 109 Кримінального кодексу України. За фактом готування окремими громадянами України та РФ дії з метою захоплення державної влади. Про хід розслідування буде повідомлено згодом. У зруйнованому вибухом будинку на Миколаївщині завершили 30-годинну рятувальну операцію. Повертатися до своїх осель людям поки що не дозволяють, а у два під'їзди заборонили навіть заходити. Більше подробиць розкаже Марина Михайловська. Комунальники прибирають завали сміття. Поруч чергують правоохоронці, щоб запобігти мародерству. В цьому зруйнованому будинку 30 квартир. Усіх мешканців з них евакуювали. Люди зібралися у дворі, чекають вердикту комісії. Роздивляються два варіанти. Це придбання житла та постраждалим та їх сім'ям, та компенсація грошима по вартості, яку зараз прораховують. Ринок Нової Одеси зараз проаналізован. Житла достатньо для придбання. Але все одно буде йти по закону, буде розраховувати там середню вартість чи експертна оцінка, якщо це можливо, для компенсації. У мерії запевнили, збитки наразі підраховують і чекають фінансову допомогу з обласного бюджету. Мешканка зруйнованого під'їзду Наталя в розпачі. У свою трикімнатну квартиру родина вклала заощадження. Зробила капітальний ремонт, зробила демонтаж, повибивали повністю пол, зробили теплий пол. Моя квартира була саме красива. Я осталася без нічого. Люди переймаються. Окрім житлових квадратних метрів у середмісті, мали приміщення в підвалах та гаражі поруч. І хочуть, аби це врахували під час надання компенсації. Компенсували грошима. Житло я знаю, яке мені виділять. В кавичках. Там, де лікарня наша обласна. Там квартири стоять 22-23 тисячі. Тобто наші квартири стоять дорожче. Уже сьогодні зрозуміло, що перший під'їзд аварійний. Істотно постраждав і другий. Але чи можливо його відновити, наразі невідомо. Несучі стіни, звісно, підверглись деформації. Ми спускались в підвал. Там немає несучих стін, які розділяють під'їзди між собою.
Поэтому в любом случае реконструкция, утепление торцевой стены. Люди підходять, які тут проживають, з поліцейським заходять до квартири, беруть документи, вещи і виходять. Поліцейський жде на лестничній клітці. Знесуть повністю чи відновлять те, що можливо. Комісії вивчатимуть стан будинку ще впродовж цього тижня і лише потім оголосять остаточні висновки. Водночас відселеним мешканцям уже надали продуктові набори, а також відкрили пункти збору речей першої необхідності для постраждалих. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаївська область. У Миколаєві викрили наркоугруповання, яке торгувало метадоном у 5 областях. Організував незаконний бізнес житель Харківщини. Разом зі знайомими продавав наркотик через інтернет. Щомісячний заробіток сягав 2 мільйонів гривень. Під час обшуків поліція вилучила метадон, банківські картки, гроші, електроніку та автомобілі. Затриманим загрожує до 10 років в'язниці з конфіскацією майна. Стільки ж може провести за ґратами і чоловік із Тернополя, який вночі палив і трощив машини. Дві знищив, обливши бензином, чотири розбив держаком від лопати. Усі автомобілі були припарковані в різних мікрорайонах. Камери вуличного спостереження зафіксували моменти підпалу. Правоохоронці розшукали зловмисника, ним виявився місцевий житель. Пояснювати, навіщо він нищив машини, чоловік не став. Четверту добу без тепла та води жителі Павлограда на Дніпропетровщині. Дитячі садки не приймають вихованців. У школах скоротили уроки, люди мерзнуть у своїх домівках. Чому місто позбавили вигод цивілізації, з'ясовувала Олена Мандалюк. У Павлограді садочку лише працівники. У приміщенні закладу немає ні тепла, ні води. Коли знову коридорами бігатиме малеча, невідомо. Я думаю, що буде додаткове повідомлення нам про поновлення постачання води, і ми обов'язково повідомимо батьків про те, що ми приймаємо діток. У школах навчальний процес не припинили, але скоротили уроки. Деякі заклади мають власні запаси води і намагаються усіляко заощаджувати. У нас температура повітря в класах 17-18 градусів на другому першому поверсі. Ну, трішечки холодніше, 15-16 було на першому уроці, на третьому поверсі. Запас води у нас на сьогодні на роботу є. Їдальня працює в повному режимі, тому що вони прийшли сьогодні о 5 ранку і все приготували. Про холодно і в оселях жителів Павлограда. Отоплення немає. На 40 років і в центрі тут теж немає, і води немає. Ну як, виживаємо. Так. Дітей маленьких немає, старих людей немає, нам нормально. Ну як, терпімо. Світер, штани по-любому. Діти в теплих піжамах спять. Але я приїхав з роботи вчора вечором, вже вода єлі-єлі йшла. А от утром її взагалі відключили. Павлоград залишився без води, бо головного її постачальника відключили від електрики. У міськраді заспокоюють, поточних боргів за спожиту воду місто перед держпідприємством немає. А за попередні роки розраховуються згідно з графіком реструктуризації. Щодо тепла, то комунальне підприємство справді опинилося у скруті й мусить економити, бо у місті рано почався опалювальний сезон і ліміти газу, які купували за пільговим тарифом 8 гривень за кубометр, вичерпані. А щоб заощадити, вирішили опалення в місті тимчасово вимкнути. До того ж, сприяє цьому погода. Якщо не дотримуватись лімітів, то ціна газу буде сягати більше 30 гривень, чого немає в тарифі. І сплатити її немає змоги у підприємства теплоенерго міста Павлоград. Чиновники пояснюють, період без тепла й води врахують у платіжках і обіцяють все відновити. Олена Мандалюк, Іван Віленко, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Засідання у справі колишнього президента Грузії Михайла Саакашвілі відклали через сутички між поліцією і прихильниками політика біля будівлі суду. Саакашвілі вперше після затримання доправили до зали засідань. Третього президента звинувачують у перевищенні повноважень. Сам політик заявив, що під вартою його катували, а також відмовився визнавати повноваження прокуратури. Наступне слухання відбудеться 23 грудня. В'язниця і штраф за підроблені ковід-тести. Таке покарання загрожує 160 мандрівникам, які намагалися пройти на рейси в аеропорту Брюсселя із фальшивими ПЛР-документами. У разі доведення їхньої провини в суді максимальне покарання – 6 місяців позбавлення волі і 1200 євро штрафу. Протягом останніх кількох місяців понад 800 людей скористалися підробленими ковід-тестами на бельгійських литовищах. Більшість зголосилася заплатити 750 євро стягнення на місці.
Літак ЄС патрулюватиме Ла-Манш після загибелі 27 мігрантів. Допомагатиме Франції, Бельгії та Нідерландам контролювати їхні береги вже з 1 грудня. Таке рішення європейські посадовці ухвалили під час екстреної зустрічі у французькому порту Кале. І пообіцяли тісніше співпрацювати, аби завадити біженцям незаконно переправлятися на надувних човнах через протоку. Трагедія, яка змусила Європу знову порушити тему міграційної кризи, сталася минулої середи. Люди, що потонули у водах Ла-Маншу, намагалися з Франції дістатися Великої Британії. Рекордну кількість людей депортували з ЄС у першому півріччі цього року. Організація Frontex за 6 місяців вислала понад 8 тисяч осіб, а це на 9% більше, ніж за той же період 2019 року. Frontex займається охороною кордонів Союзу від депортації до прикордонного патрулювання. Водночас держави-члени ЄС самостійно керують міграційною політикою і лише за потреби звертаються до агентства. Торік серед висланих із ЄС найбільше було алжирців, марокканців, албанців, пакистанців, а також українців. Ліонель Мессі здобув золотий м'яч. Для аргентинця це вже 7-ма така нагорода у кар'єрі. І стільки золотих м'ячів не мав ще жоден спортсмен. Обирали найкращого футболіста року за допомогою голосування, яке традиційно проводить видання «Франс Футбол». Друге місце посів поляк Роберт Левандовський. Третє – італієць Жоржиньо. Церемонія вручення нагороди відбулася у Парижі. Я нагадаю, перед стартом нинішнього сезону Мессі пішов із команди «Барселона» і приєднався до паризького ПСЖ. Ця перемога особлива. Увесь попередній рік був надзвичайним. Премія дає мені мотивацію для нового етапу життя. Щодо моєї родини, моїх дітей, звісно, хвилювалися, виграю я чи ні. Та мені приємно бачити їх щасливими, насолоджуватися цим моментом разом з ними. Зірка заважки 5,5 тонн прикрасила шпиль храму святого сімейства, відомий також як Саграда Фамілія. Для іспанської Барселони це історичний момент. Собор будують уже майже 140 років, а зірка – фінальна частина вежі Діви Марії. 8 грудня, коли Іспанія відзначатиме День непорочного зачаття, засяє і зоря, і 800 віконець цієї вежі. Як розвиватимуться події на півдні, розкаже Ольга Сас. А у мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.